У Луцькій міській раді на прохання митрополита Луцького і Волинського Михаїла дозволили розробити проект детального плану території у селі Зміїнець для будівництва там храму. Відповідне рішення ухвалили під час сесії Луцької міської ради. Відомо, що зараз на цій ділянці знаходиться громадська споруда, а за усіма нормами, щоб побудувати там храм, спочатку потрібно затвердити проект детального плану території. Тому митрополит звернувся до депутатів за відповідним дозволом, щоб такий план розробити. Як ідеться у пояснювальній записці, прийняття рішення дозволить уточнити положення генерального плану села Зміїнець та впорядкувати забудову району в межах вулиць Шкільної, Поліської, Княгининівська та Нижній проїзд села Зміїнець Луцької міської територіальної громади. Після того, як проект буде, його винесуть на обговорення громадськості, на розгляд міської ради та виконавчого комітету.